Допомагав ввозити в Україну контрабандні айфони і за кожен брав по $100. На Буковині затримали заступника начальника одного з митних постів Чернівецької митниці. Так звані послуги включали поради, як приховати техніку під час перетину кордону, а також як безперешкодно проїхати через митний пост. Лише від одного підприємця за перевезення однієї партії топових телефонів посадовець отримав майже $10,5 тисяч. Хабарі брав частинами. Першу надсилали поштою у вигляді посилки, а другу передавали дружині. На цьому схему і викрили, хоч дружина і намагалася викинути гроші у втулці від туалетного паперу за вікно. Під час обшуків правоохоронці вилучили майже $500,000 у різній іноземній валюті, картки іноземних банків та мобільні телефони. Фігуранту повідомили про підозру. Досудове розслідування триває.